На 707-й день Великої війни Україна нарешті отримала від союзників давним-давно, направду, обіцяну плануючу бомбу, що зветься GLSBD. Такою новиною із посиланням на власні джерела нас усіх ошелешило поважне американське видання «Політико». Але чи можна вірити цій інсайдерській інформації і що то взагалі за бомба така? Чому навколо неї стільки галасу і чи стане вона тією дивозброєю, яка зламає хребет російській армії? Давайте зараз розбиратися. Одразу зазначу, видання «Політико», яке повідомило про отримання нарешті Україною цих високоточних, плануючих на 150 кілометрів бомб виробництва компанії «Боїнг», от воно, це видання, зарекомендувало себе як таке, що не буде гнатися за клікбейтними заголовками. Тому інформація від них, от їй можна вірити. Утім, вже за кілька годин цю інформацію від журналістів «Політико» прокоментували і в Пентагоні, Американському міністерстві оборони. Ну а там, як то кажуть, ані підтвердили, ані спростували факт отримання Україною цієї довгоочікуваної нами зброї. Зацитую зараз речника Пентагону Патріка Райдера. Як було визнано минулого року, ми надамо Україні GLSBD в рамках наших зусиль з надання допомоги у сфері безпеки. Однак, з міркувань безпеки нашої діяльності, ми не можемо підтвердити конкретні терміни. Кінець цитати. Тобто що? Начебто робимо висновок, радіти зарано, але, направду, от якщо читати поміж рядків, ну то зрозуміло, бомби вже точно в Україні, ну а Пентагон перестраховується з міркувань безпеки. І він завжди так робить. Вже не перший раз з таким ми стикалися. Про які міркування безпеки, про які перестраховки йдеться? Чекаємо, знаєте, тепер перших результативних ударів такими бомбами. І тоді, коли вони стануться, американці, наче так і треба, скажуть, так-так, ось це і це, українці знищили саме тими нашими чудовими, крутими бомбами, яких ми їм надали. Ну і робимо припущення, до прикладу. От якщо результативних ударів цими бомбами не станеться, якщо бомби не виправдають очікування, якщо стане зрозуміло, що їх переоцінено, що їх до пуття іще не доведено, ну це новітня зброя, направду, ні в кого їх іще немає, тоді американці просто будуть собі далі мовчати, робити вигляд, які такі бомби. Ні, не було такого, нічого про них не знаємо. От, можливо, саме заради спочатку таких от практичних випробувань Пентагон поки й тримає паузу в повідомленнях про передавання їх Україні. Ну, до речі, знаєте, я, направду, кожен раз дивуюся, коли ті певні ЗМІ починають кричати, а от бачите, Україна для західних виробників зброї стає полігоном для випробувань. Так от, я взагалі нічого поганого в тому не бачу. Якщо у якості мішеней для випробування західної зброї стає ця от російська армія вторгнення, яка прийшла до нас в дім, нас вбивати, калічити, гвалтувати та грабувати. Тому якщо Захід зажадає тут в нас випробувати свої F-35, лазерну, рельсову зброю, чи там, я не знаю, роботів-термінаторів, я завжди можу сказати на це тільки одне – welcome and good luck. Але я відволікся. Отже, завдяки виданню «Політико» і натякам Пентагону розуміємо, що ця високоточна плануюча бомба виробництва компанії «Боїнг», яку нам обіцяли ще рік тому, яку вистрілюють, увага, бомбу з «Хаймарсу», і яка планує на 150 кілометрів, то вона вже в Україні. Але чи є вона якимсь гні? Причому? З багатьох причин. Зокрема, що прийшла вона нам запізно. От іще рік тому, коли ми мали «Хаймарс» лише на 80 кілометрів, то ця GLSBD, що летить на всі 150, оце був би вагомий удар тоді по російській логістиці, але ж нині, ну вони вже готові до таких ударів на таку відстань. Бо, нагадаю, Сполучені Штати вже надали нам «Атакамси», знову ж таки, до «Хаймарсів», саме на ті таки 150 кілометрів. Ну і ще один важливий момент – це кількість таких плануючих бомб. Поважне українське видання Defense.ua припускає, ну бо це секретна інформація, що в першій партії буде нам надано таких бомб лише 24 штуки. Ну ви розумієте, 24 атомні бомби, ну це дійсно та потужність, яка б зламала росіян. Але 24 бомби з бойовою частиною там в 90 кілограмів, приблизно як два шахеди, ну це реально замало, щоб хребет російській армії переламати. Утім,
для чого ці бомби були б ідеальними і чому ми їх так чекали? В чому їхня ідеальність? А вони, до речі, саме так і рекламуються самою ж компанією Boeing. Так от, вони були б ідеальні для руйнації мостів. Дивіться, класичними снарядами чи ракетами ти міст не зруйнуєш. От ми пам'ятаємо, скільки тодішніх хаймарсів ми були змушені витратити лише для перфорації Антонівського мосту на Херсонщині. Так це саме тому, що для знищення мостів треба використовувати не снаряди чи ракети, а бомби. Просто в нас іншого тоді не було. І це, до речі, пояснення, чому росіяни до сих пір не зруйнували нам усі наші мости через Дніпро. Ну, бо ракетами, яких в них багато, ти це не зробиш. Треба саме бомбити бомбами. Але російські класичні бомбардувальники, ну, щоб до Дніпра долетіти і відбомбитися бомбами, ну, таке їм неможливо реалізувати, бо будуть вони збиті українською ППО. Утім, тепер вже ми отримуємо ці бомби, які здатні з безпечної відстані, зі 150 кілометрів, бути запущеними для руйнації підконтрольних Росії мостів. Ну і погодьтеся, тепер трохи іншими очима ми дивимося на цю кількість, яка нам на тепер, якщо вірити виданню «Політико», вже надійшла. Якщо ми маємо 24 бомби, то це що, 12 мостів як мінімум, якщо по 2 бомби на міст, ми можемо тепер зруйнувати. І погодьтеся, 12 зруйнованих мостів, ну це капець російській логістиці. Це неспроможність росіян робити ротації живої сили, підвозити боєприпаси, харчі та пальне. Ну і тепер, якщо ми зруйнуємо на окупованих територіях або, може, на території РФ з десяток мостів, ось це і може тоді стати тим геймчейнджером, що змінить нинішній хід війни. А якщо тих бомб від компанії Boeing вона нам зможе зробити не 24, а усі 750 штук, ну як це обіцяли, як це було в контракті, якщо ми стільки все-таки в рамках цього контракту отримаємо, то це дуже і дуже хороший нам спосіб росіян кошмарити і шанс кардинально знизити їхню спроможність до ведення бойових дій на території України.